Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Під час тривоги в Києві пролунав вибух поряд із Київською ГЕС. Вибухи лунали і по інших областях. Пишуть про успішно збиті дев'ять шахедів, скільки загалом було в небі, не повідомляють. Місцями, на жаль, уламки встигли не робити шкоди. Втім, ППО молодці викладались повну, Хлопці роблять все можливе. Летіли шахеди, в тому числі із території Білорусі. Крім того, вибухи повторно лунали і на Хмельниччині. Там велись розмінувальні роботи після вчорашнього масованого удару. Дронів було багато, тому навіть після збиття вони несуть загрозу, коли бачите вибухов. Ви предмет не торкатись, викликайте спеціалістів. Росія назбирає ракети, аби нанести масований удар по Україні. Під час тривог найближчими днями бережіть себе. Після останніх вибухів на складах та стратегічних українських аеродромах шукають кротів у вищих ешелонах, як політичних, так і військових. Про місце знаходження важливих речей мало хто знав: аеродром Старокостянтинові чи Умані. Важливі склади, які притормозили наш контрнаступ. Хоча там і не було того, про що думали вороги. Тактика рукомих складів залужно працює, проте Хмельницький таки дістали. Тим не менше, українські контррозвідці. Після Хмельницького та Старокостянтинова варто ще дуже і дуже добре попотіти. Вирахувавши зрадників, Залужний тримає ситуацію на контролі. Саме тому більше на нарадах з політиками ви його не побачите, особливо з політиками З ОП. Залужний говорить зараз тільки особисто із Зеленським. Зустрічей з Єрмаком не було вже три місяці, а також спілкується тільки із довіреними генералами. Нагадаємо, не так давно в Данії відбулася чергова закрита зустріч щодо миру в Україні. Пише блогер Ростислав Шапошников на своїй сторінці у Фейсбук. Далі мовою оригіналу як. Повідомили у Білому домі від США поїхав Джейк Саліван, який вирішує питання досягнення справедливого миру в Україні. Чітко зазначили, команда Білого Дому тісно співпрацюють ті із українцями. Чи то йдеться про питання військової допомоги, чи то про ідею справедливого миру і принципи, що лежать в його основі. Тобто чітко розділено два питання: військова допомога чи мир. Тобто не йде мова про військову про перемогу на дерев, а йде мова саме досягнення миру, такого, щоб і Україні щось перепало, і Росія не почувала себе обділеною. Саліван це і той чувачок, який постійно контактує з Єрмаком. А Єрмак, мабуть, контактна особа з урядом РФ, козаком, Патрушевим і так далі. Рішення суду в свій час покаже. Розроблений план миру Єрмак передасть уряду РФ, щоб узгодити питання та підписати. Тому Білому дому потрібен Єрмак як зв'язковий з Росією. Сам Єрмак у своєму повідомленні фактично підтвердив, що відбулись консультації принципів миру. Тобто не перемога над РФ і як наслідок мир, а заключення миру з РФ. По результату Єрмак, можливо, це встановить суд, Спочатку домовився з РФ про. Розмінування приграничних територій, включаючи Чонгар, що дало змогу РФ захопити значні території України. А зараз Єрмак домовляється про мир з РФ, щоб ці території залишились за Росією. По результату Україна залишиться без своїх територій. Росія набуде території, тобто Єрмак свою роботу виконав, пише Шапошніков. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.